Повномасштабна війна поставила на паузу багато проєктів в усій країні. Адже всі зусилля наразі спрямовані на боротьбу з ворогом. Проте в Одесі ми не зупинили вирішувати питання, які мають нагальне значення для людей. Зокрема, ремонт наших медзакладів. Сьогодні відвідали міську дитячу лікарню номер 3. У дитячій лікарні ми будуємо сучасне приймально-діагностичне відділення. Тут все буде організовано так, щоб якнайшвидше надати екстрену медичну допомогу. Також тут вперше з'явиться травматологічне відділення. Адже сьогодні найближча травматологія є тільки в обласній дитячій лікарні на Слободці. Тож маленькі пацієнти дуже потребують скорішого відкриття оновленої лікарні. Роботи почалися у нас в 2021 році. Це роботи по реконструкції нашої будівлі, в якому буде розташовуватися відділення невідкладних станів з травматологічним пунктом. Там буде організована робота травматологічного пункту цілодобово. В цьому відділенні буде знаходитися і палата інтенсивної терапії, де будуть зроблені всі необхідні умови для оказання допомоги дитячому населенню. Також є мальцевські бокси, буде налагоджена робота цілодобово ультразвукової діагностики і других спеціальностей. Буде працювати мультидисциплінарна команда для здійснення допомоги дитячому населенню. В цій будівлі був підвал, але він був в занедбаному такому стані. І цього року були зроблені величезні будівельні роботи по реконструкції цього підвалу. На зараз цей підвал є для нас захисною спорудою, де ми захищаємося від нальотів. Наша лікарня на 600 квадратів стала більшою, а функціонуючою стала більше. І приміщення в підвальні, які виділені на зараз під захисні споруди, як захисна споруда, і там підсобні приміщення, і там роздівалки, і там дуже багато і архів. Тобто у нас освободилося багато місця для того, щоб ми могли поставити ліжка на тих вільних площадях, які є на різних наших поверхах. По даним наших будівельників, планується закінчення роботи приблизно десь в наступному році, це лютий-березень.